Вітаю глядачів телеканалу «ЮА» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 10 аграріїв та пайовиків з Тернопільщини сьогодні взяли участь у всеукраїнській акції біля Верховної Ради. Вони виступили проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Збиратися на акцію люди почали з 7-ї ранку, розійшлися о 12-й. Серед учасників були представники Національного корпусу, Свободи, Батьківщини, Всеукраїнської аграрної ради, Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Одна з учасниць мітингу Марія Горбаль розказала, виступала не проти ухвалення закону, а за те, щоб землю України не розікрали бюрократи або іноземці. Сьогодні в громадах більше податків, менше податків, більше зобов'язань, ніж прав і можливостей їх реалізувати. Тому країна в такій ситуації, коли неможливо відкривати ринок землі, в нас нема реалізованого законопроекту про народовладдя. У нас не поборена корупція. Тоді про що говорити, коли в судах жодна бабка ніколи не реалізує своє право на продаж землі тільки через те, що вона там не має ніяких прав. Збиралися біля парламенту і ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. За словами організатора акції, голови Асоціації вільних землевласників Дмитра Линча, на акції були майже 1500 людей з різних областей України. Організатори встановили на площі сцену. Усі охочі могли вийти і висловити свою думку. Якщо взяти Чернігівщину, то це взагалі жах. Я туди приїжджаю, люди просто просять, щоб ми в них купили землю. Якщо ми їй даємо орендну плату наперед і забираємо цю землю, якщо вона отримає 2000 доларів, це буде дуже добре. А на її середній пай складає на Чернігівщині коло 6 гектар, 5,6. А якщо б в неї було можливість продати цю землю за 2000 доларів за гектар, вона б заробила, може, 12 тисяч доларів. Змогла б переїхати сюди, в Київ, до своєї доньки. Нагадаю, вчора в 13 областях відбулися мітинги аграріїв проти продажу землі, скликала їх Всеукраїнська аграрна рада. На Тернопільщині такі акції були в Чортківському районі біля села Горішня-Вигнанка та в Романовому селі Збаразького району. На Чортківщині акція тривала з 9:30 до 11:00 години. Участь у ній взяли понад 300 аграріїв та пайовиків Гусятинського, Заліщицького та Чортківського районів. На Збаразщині в акції взяли участь 300 аграріїв та пайовиків. Про це розповів її координатор Володимир Мужевич. За його словами, перекривали дорогу з 9:30 до 10:30. Володимир Мужевич також розповів, до акції в Збаразькому районі приєдналися аграрії з Тернопільського, Гусятинського, Лановецького, Підволочиського та Теребовлянського районів. Погоджувальна рада парламенту вчора ж внесла до плану засідань на цей тиждень урядовий та 10 альтернативних законопроєктів про запровадження ринку землі. А президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні вчора сказав, продаж землі іноземцям винесуть на всеукраїнський референдум. Сьогодні в Бережанах під час пожежі загинула 79-річна жінка. Це сталося близько 14-ї години на третьому поверсі багатоквартирного будинку на вулиці Братів Лепких. Про це повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, на місце виїжджали медики, вони констатували смерть жінки. Як повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа, в будинку згоріли речі жінки, площа загоряння 5 квадратних метрів. Вогонь гасили півгодини, тіло загиблої знайшли пожежники. Нагадаю, в Бережанах це друга пожежа цього місяця, де загинули люди. Перша була 3 листопада, близько 22 години на вулиці Вірменській. Там загинули 60-річний господар квартири та 58-річна жінка. За словами оперативного чергового з питань цивільного захисту населення області Василя Трача, попередня причина пожежі – паління. Висотний обмежувач руху на Гаївському мості в Тернополі, в який вчора в'їхав автомобіль. Представники товариства «Тернопіль» «Мостобуд» мають відновити до 3 днів. Про це сьогодні повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. На місці події сьогодні була наша знімальна група. Ми знаходимося на перехресті вулиць Об'їзна та Протасевича. Ось позаду мене частина обмежувача руху, яка залишилась після того, як вчора у нього в'їхав автомобіль. Це відео очевидці події Людмили Клизуб.
Обмежувач руху збив водія автомобіля 1996 року народження. Він кермував Рено Мастером. Сталося це о 22:30, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. На водія склали матеріали за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвели до дорожньо-транспортної пригоди. А також склали на нього протокол за частиною першої статті 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це пошкодження автомобільних доріг та дорожніх споруд. Надалі усі матеріали вже передадуть в суд, який визначатиме міру покарання для водія. Начальник відділу техногляду Тернопільської міської ради Олег Вітик каже, міська рада ремонту обмежувача руху не оплачуватиме. Підрядна організація, генеральний підрядник, який виграв капітальний ремонт цього моста Тернопіль-Мостобуд, за власні кошти відновлює ці обмежувачі. В районі трьох днів вони відновлять її. Його влаштують назад. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поспілкуватися з представниками товариства «Тернопіль-Мостобуд» нам не вдалося. Висотний обмежувач руху на Гаївському мості автомобіль збив в дев'яте, каже Катерина Басалига. Дроти одного з інтернет-провайдерів, що на Глиняній в Тернополі, обірвала вантажівка. Про це нам сьогодні повідомила керівниця тернопільського відділу провайдера Тетяна Чайка. За її словами, до кінця дня їх мають замінити. Через обірвані дроти на Глиняній поліцейські перекрили рух транспорту на 2 години. Про це повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Вранці там була наша знімальна група. Це вулиця Глиняна, близько 9 години ранку. Тут обірвалися проводи. За словами речниці Тернопільобленерго Наталії Лисак, зараз з'ясовуючи це проводи електромереж чи інтернет-провайдера. Нам повідомили, що обірвані, як бачите, на задньому фоні дроти. Зараз те, що ми робимо, це перекрили дорогу, щоб автомобілі не рухались в той бік, оскільки вони висять дуже низько, щоб не заділи їх. Об 11 годині речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак повідомила, що обірвані дроти не є частиною електромережі. За її словами, це, ймовірно, дроти інтернет-провайдера, який і має їх ремонтувати. Відтак поліцейські прибрали дроти з дороги і відновили рух транспорту. Анастасія Чичкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.